щоб не затягувати часом, моє бачення і бачення голови адміністрації, ми повинні зробити все, щоб забезпечити вас всіх, і лікарів, і міста, і необхідні заклади тим, щоб запобігти епідемії грипу. Для цього потрібна і профілактика, і своєчасне виявлення захворювання. Тому скажіть, чого, де, кому не вистачає, хто бачить, які бачення, щоб ми були готові, щоб ми на середу заклали в бюджет необхідні кошти для цього, щоб запобігти другій хвилі грипу. За оперативними даними, з початку епідемічного сезону в області зареєстровано більше 106 тисяч хворих на грип і гострі респіраторні інфекції. Для порівняння скажу, що в минулому році, який нібито проходив більш-менш спокійно, за весь епідсезон було зареєстровано 160 тисяч випадків захворювань на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Тобто, в принципі, ми йдемо десь на рівні минулого року, можливо, навіть дещо менше, але в минулому році летальних випадків не було. На сьогоднішній день ми маємо 10 померлих з підозрою на смерть від грипу. З них 2 підтверджені лабораторно, 8 ще зараз в стадії обстеження. За нашими прогнозами, саме противірусних препаратів нам для того, щоб перекрити цьогорічну епідемію грипу, їх достатньо. Залишається, звичайно, проблема, невирішена проблема реанімаційного супроводу, тобто це інші препарати, в тому числі для лікування ускладнених пневмоній. Ну, ми рахували, якщо брати чисто реанімаційну групу хворих, якщо взяти відділення Луцької міської клінічної лікарні, як найбільше іде на сьогоднішній день, найбільше перебуває хворих з пневмоніями, то до завершення сезону, ну, наша прогнозна цифра – це від 150 до 200 тисяч для лікування саме грипозних важких пневмоній. Якщо лікувати всі пневмонії безкоштовно, звичайно, то тут і мільйоном, напевно, не обійдеться. Хочу звернути увагу, єдина в області вірусологічна лабораторія, яка знаходиться на базі санепідслужби, проведена робота, відповідні тренінги і навчання для працівників нашої вірусологічної лабораторії, а також готовність для того, щоб визначати той чи інший тип вірусу методом ПЛР полімеразно-ланцюгової реакції. Тобто вся необхідна робота була проведена, відповідно ми працювали. Ми тут зібралися для того, щоб вияснити, чого не вистачає, для того, щоб забезпечити, звести до нуля смертність від цих випадків. Ми можемо профінансувати, щоб у вас був запас з обласного бюджету тих реагентів, які можуть визначати, є захворювання чи немає, щоб не тільки з державного бюджету, з обласного бюджету профінансувати реактиви необхідні. Я вам хочу сказати, всі, хто... це вивчити питання. А ви вивчіть швидше, тому що всі, хто тут сидять, всі в зоні ризику, можуть захворіти, ви, не дай Бог, я, губернатор. І завтра прийде лікар, віддасть вам на аналіз, а ви скажете, в мене немає грошей на цей аналіз. Ні, мені немає. Ні, я не кажу, що в нас немає грошей. Тому давайте так, ми тут не для того, щоб сказати, державний бюджет, не державний бюджет, між лікарями ви будете це виясняти. Ви зібрались тут, щоб ми виясняли при вас всі питання, а не ви без нас будете це виясняти. Ви повинні сказати, не повинно бути відмов лікарям, коли вам передають матеріали на аналіз. Ви повинні сказати, що вам треба для цього. Це вже ми скажемо, є в нас на це гроші чи немає. Ну, коли людина вмирає, це вже пізно потім шукати реагенти чи дивитися в очі цій сім'ї.